Доброго дня, шановні глядачі! На сьогоднішньому онлайн-занятті я почну розповідь про історію виникнення одного із найзагадковіших течій юдаїзму – хасидизм, який з'явився на території сучасної України, а саме на Поділлі в 18 столітті, і як його поява вплинула на духовне соціальне життя євреїв Східної Європи. У другій чверті 18 століття на території Речі Посполітої серед східноєвропейських євреїв виникає і широко розпоширюється народна релігійна течія хасидизм, що означає вчення про благочестя. Хасидизм дав початок громадам, на чолі яких стоять цадики, праведники. Зародження хасидизму пов'язане з діяльністю його засновника рабі Ізраїля бен Елізара Баал Шем Това, Бешта, роки життя 1698-1760, кабаліста і цілителя, який мешкав у 1740 році в місті Меджибіш, Поділля, нині Україна. Навколо Бешти зібрався гурт учнів, чия діяльність викликала невдоволення з боку ортодоксальних рабинів і, перш за все, віленського гаона, рабі Еліяху бен Шлома Залмана. Його популярність зазвичай пояснювали кризою, яка охопила єврейську громаду Речі Посполітої після провалу месіанського руху Шабатая Цві і козацьких погромів часів Богдана Хмельницького. Особливе значення хасидизм надає емоційному осягненню Бога, роблячи акцент на особистому переживанні Бога, на особистій праведності і ролі харизматичних лідерів, цадиків. Однак хасиди не відмовилися від суворого дотримання юдейських обрядів, не впадаючи втім в аскетизм. В основі вчення лежать роботи кабалиста 16 століття Іскака Лурі, Луріанська кабала. Хасиди об'єднуються в окремі незалежні групи, звані династіями, кожну з яких очолює ребе, що означає вчитель, посада, яка переходить у спадок. Повага і підпорядкування ребе є основним принципом, адже він вважається духовним лідером, з яким послідовник нерозривно пов'язаний, щоб бути ближче до Бога. Різні династії мають загальні основні переконання, але діють відокремлено і мають унікальні риси і звичаї. Належність до династії часто зберігається в сім'ях протягом кількох поколінь. І бути хасидом, як в релігійному, так і в соціальному сенсі, означає народження в певному співтоваристві і вірність династії ребе. Після смерті Бешта рух хасидів, праведників, очолив рабін Довбер, також відомий як Магід, який переніс свою резиденцію в Міжиріч, у Волинь, Україна. Після 1772 року хасидизм розпався на ряд гілок, на чолі кожної стояв цадик. Цьому сприяло швидке зростання прихильників хасидизму, його широке поширення, вступ Польщі в пох розділу, відсутність сильного харизматичного лідера на чолі руху. Рабі Елімелех розповсюдив хасидизм в місті Лежайську, нині Польща. Менахем Мендель заснував громаду Вітебську, Білорусь, з якою вийшов Шнейрзалман Зляд, родоначальник Хабаду, або, як його ще називають, любавицького хасидизму. Леві Іцхак в 1785 році створив хасидський центр Бердичеве. Також значний центр хасидизму став представляти Чорнобиль, Україна, після переселення сюди учня Бешта Менахема Нахома. Його син рабі Мордехай був першим з династії чорнобильських цадиків. До 1782 року Яків Йосиф з Полонного, найстаріший учень Бешта, пише першу хасидську книгу, в якій збирає вислови вчителя. Великий був вплив хасидизму в Україні, на Волині, на Поділлі, в Київській губернії, на громади, а також на рабині. Після поділів Речі Посполітої хасидські центри виявилися на території Російської імперії. Першим хасидським лідером території Росії став Шнейрзалман Зляд. Після приєднання Білорусі до Росії в 1772 році він закликав хасидів не боятися Росії. Від нього відраховує історію любавицький хасидизм – Хабад, центром якого згодом стали смоленські любавичі. У 1793 році Росія поглинула колиску хасидизму на Поділлі, де розташувалася резиденція правнука Бешта Нахмана з Братславом. Відчуваючи наближення смерті, засновник Братславської гілки хасидизму, подорожуючи, зупинився в Умані, Україна, де помер в 1810 році і був похований. Нині Умань є одним із центрів паломництва хасидів. Застав російську юрисдикцію і засновник чорнобильського хасидизму Менахем Нахум Тверський.
Спочатку праве переміщення хасидів по Росії було обмежено межею сілості, непроникність якої знизилася за часів ліберального царя Олександра II. Початковий конфлікт між хасидами і послідовниками Віленського гаону в 19 столітті було залагоджено, і хасиди стали асоціюватися з ортодоксальними юдеями. До початку 20 століття хасиди втратив значну кількість прихильників. Його бази, єврейські містечка Східної Європи, перебували в глибокій економічній кризі, викликаній капіталістичним розвитком і втратою єврейським містечком традиційних господарсько-економічних функцій. Після жовтневої революції більша частина хасидських центрів виявилася в радянській Росії. Частина хасидів відійшла від традиційного юдаїзму і підтримала революційні процеси. Інша покинула традиційні місця проживання і у великих містах Росії почала асимілюватися. Деякі виїхали за кордон. Третя частина зберегла традиції своїх предків як в Росії, так і за кордоном. У 1926 році була побудована дерев'яна хасидська синагога в Мар'їній Рощі, Москва. Але в 1927 році шостий Любавицький Ребе Йосиф Іцхак Шнеєрсон з майбутнім сьомим Любавицьким Ребе Мінахом Менделем покинув СРСР і до 1941 року осів у США. У 1909 році духовним лідером хасидів Катеринослава стає Леві Іцхак Шнеєрсон з Хабаду, батько сьомого Любавицького Ребе Менахама Мендела Шнеєрсона. Відмінною рисою діяльності рабі Леві Іцхака Шнеєрсона на посаді головного рабина Катеринослава стає організація допомоги нужденним. Під час справи Беліса 1911-1913 він брав участь у створенні фонду оплати адвокатів. З початком Першої світової війни разом з дружиною організував допомогу біженцям. Однак же в 1935 році хасидські організації були оголошені контрольваційними, а в 1939 році Ребе Леві Іцхак був заарештований і засланий в Казахстан, де помер в 1944 році. Хасидизм СРСР пішов у підпілля. Боротьбу за збереження хасидизму і традиційного єврейського способу життя в основному продовжив лише Хабад. З початком війни між СРСР і Німеччиною групи хасидів, в числі евакуйованих, опинилися в Середній Азії – Ташкент-Самарканд, де організували трикотажні артелі. У 1947 році прокотилася нова хвиля викриття хасидів. На цьому я хочу закінчити нашу першу частину нашого онлайн-заняття, присвяченого хасидизму. На наступному я продовжу розповідь і розкажу про розвиток хасидизму у 20 столітті на терени Східної Європи, а також в Америці і Ізраїлю. З вами була науковий співробітник Музею пам'яті єврейського народу та Холокосту в Україні Селютіна Тетяна. До побачення!